схоже, що зустріти свято так званих виборів президента мешканці Білгородщини та Курської області готуються під обстрілами. Але натомість страх та відчуття небезпеки звичайні для жителів окупованих українських територій, яких примушують брати участь у фейковому голосуванні. З-під палки, під дулом автоматів окупанти зганяють людей на так звані виборчі дільниці. Українське МЗС закликає наших співгромадян за можливості бойкотувати це дійство. Чи можливо це зробити? Як не стати зловмисником у лігві ворога? Та яке покарання загрожує колаборантам? Ніна Коломієць дослідила тему. Озброєний конвой супроводжує пересувні виборчі дільниці під час так званого дочасного голосування у Сєвєродонецьку. Людей скликають за допомогою рупора, кабінки, а радше картонні ширми ставлять просто серед вулиці. Ці кадри з Маріуполя. Представники мобільних груп разом із російськими вояками обходять квартири. Усе, щоб змусити жителів тимчасово окупованих територій поставити галочки у бюлетенях. Їм загрожують, що якщо вони не будуть приймати участь от в цих процесах, що будуть негативні наслідки. Це обшуки, це арешти, допити. Вже зараз складені списки на всіх підприємствах бюджетних, да, які фінансуються зараз Росією, працівників, які зобов'язані просто прийняти в цьому участь. Погрози, залякування, застосування сили. Для росіян це вже класичні методи впливу на людей. У Кремлі сподіваються, що кожен третій житель тимчасово окупованих територій України добровільно погодиться взяти участь у фарсі під назвою «Вибори президента РФ». Принаймні, як повідомляють у Центрі національного спротиву, гауляйтери отримали з Москви вказівку забезпечити явку 30%. Просто ідеальний для Кремля електорат – це ув'язнені в колоніях та СІЗО, розповідає Людмила Гусейнова. Жінка понад 3 роки була у застінках в Донецьку через свою проукраїнську позицію. У вересні 22-го, коли країна-агресорка влаштувала псевдореферендуму щодо приєднання окупованих територій до РФ, Людмилу разом із іншими арештантами Донецького СІЗО змусили проголосувати. Примусували всіх виходити по камерам, виводили в спеціальну кімнату, і там сидів юрист тюрми, поруч стояли 2 охоронця з дубинками. І мені дали чистий бюлетінь, показали, що ти мусиш ось тут поставити галочку. Я поставила, що я проти. А потім, звісно, сталося те, що сталося, і побиття, і образи. До організації так званого волевиявлення гауляйтери залучають тих, хто за гроші готовий, зокрема, здати окупантам навіть рідних людей. Більше небезпеки навіть от від цих людей відходять зараз, ніж від самих адміністрацій. Це, як правило, люди, які проживають в самому селі, які там ходять і кажуть, от я сам там списки складу, хто ходив на вибори, я все скажу, хто кого я бачив на виборах, кого не бачив на виборах. І як за таких обставин уникнути голосування тим жителям, хто в серці залишається з Україною, але боїться за своє життя? У Міністерстві юстиції наголошують, сам факт голосування на псевдовиборах Україна не вважатиме злочином. Втім, урядовці радять за найменшої змоги участі уникати. Ми розуміємо, що іноді погрози і ризики для життя і здоров'я існують, якщо не прийняти участь в таких виборах. Тому з цієї точки зору можемо заспокоїти, сказати, що кримінальної відповідальності за просту участь у референдумі, коли людина буде вимушена піти на такий референдум і зробити вигляд, що вона проголосувала, такої відповідальності кримінальної немає. А ось для зрадників, які добровільно допомагають ворогові, у Кримінальному кодексі є окрема стаття і передбачено тюремний термін. Забезпечення виборчих процесів підпадає під визначення колабораційної діяльності. Це можуть бути і люди, які очолюють виборчі комісії, і члени дільничних виборчих комісій, і агітатори. Може загрожувати термін ув'язнення від 5 до 10 років.
з позбавленням права обіймати певні посади, а також з конфіскацією майна. На тих, хто заплямував себе співпрацею з ворогом, полює Служба безпеки України. Ось кадри затримання одного з організаторів незаконного референдуму під час окупації правобережжя Херсонщини. Жителька Береславського району працювала так званим заступником голови виборчої комісії РФ. На території громади розповсюджувала агітки і Z-свастику. Складала списки місцевих жителів для примусового голосування. А це її колеги з окупаційного виборчкому. Цих колаборанток із Херсонщини працівники СБУ затримали 2 тижні тому. Одна ховалася у київському хостелі, інша оформила статус переселенки та залягла на дно в орендованій квартирі у Чорноморську. Відомо, що в період окупації жінки обходили двори у супроводі озброєних загарбників. Переконували мешканців брати участь у референдумі. Незгодним погрожували ув'язненням та конфіскацією майна. Тепер те саме чекає на них. На сьогоднішній день СБУ задокументувала понад 4,5 тисячі осіб, які причетні до проведення так званих референдумів і так званих виборів на тимчасово окупованих територіях, причому що це стосується тільки 22-23 років. Днями міський суд Винниці виніс вирок. 4 роки в'язниці та вилучення квартири пенсіонерці, яка підтримала російську агресію та агітувала за Путіна. В себе на сторінці вихваляла Путіна, закликала ворожих війська прийти і звільнити Україну в лапках. Судом розглянуто докази, здобуті Службою безпеки, та визнано її винною за вчинення цих злочинів. Щоправда, судили фанатку кремлівського диктатора заочно, бо ще до початку повномасштабного вторгнення вона втекла до дітей у Росію. Ну, що ти їй скажеш? Якщо ти так любиш Путіна, мені казали, вдівай сандалі і туди шуруй, їдь туди, в Росію. Ой, господи. Так і казав. Чи ти мой син должен воювати, а я квартиру тут мій онук теж бідний на фронті, на передовику. А вона там цього сина виросла, він русський, і він наших б'є хлопців там, га? Вона за росіян була. Своє полювання на колаборантів влаштовують і партизани. У тимчасово окупованому Бердянську минулого тижня одну з організаторок псевдовиборів ліквідували у її власному авто. Там спрацював саморобний вибуховий пристрій. З вірою у справедливість Ніна Коломієць, Юлія Корчевська, Дмитро Анопченко. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».